відіскоп. Проблема Барселони в тому, що пошуки гри продовжуються. І найскладніше щось Луїсу Енріке зробити якраз не з атакою. Він може скільки завгодно конфліктувати з Месі, вони не розмовляють, це правда. Месі спілкується через посередника, через тренера воротарів Унсуе. Але, незважаючи на це, те, що спілкування дуже схоже на відомий мультфільм, там, де кот Матроскін з Шаріком один на одного за допомогою поштаря Печкіна, скажімо так, насилали певні меседжі. Те саме відбувається в Барселоні, але команда грає, атакує, і там проблем я не бачу. В півзахисті просто закінчується період Хаві, проблеми у неюного Ін'єсти, і як їх замінити, начебто і люди є, але і тут не у кожного все завжди виходить. Плюс поява інших людей, таких як Ракітіч, це перебудова гри. Атлетіко тягне як може цей сезон, тому що сезон мав бути важким. У команди немає такої суперякості, щоб виграти чемпіонат Іспанії. Вони стрибнули раз вище голови, вони два стрибнули вище голови, коли дійшли до фіналу Ліги Чемпіонів, протрималися там цілих два тайми. Тобто Атлетіко все, що завгодно, все, що буде робити зараз ця команда, це все одно, я вважаю, крок вперед, тому що після такого стрибка вище голови вони не падають. І більше того, намагаються все одно дуже сильно не відставати від лідерів. І тому і до Атлетіко немає претензій. У них був один хороший сезон, другий екстра-класний. І ось третій сезон вони не провалюються. Хоча за якістю футболістів вони суттєво відстають. За бюджетом взагалі не потрібно говорити, за популярністю від Реала і Барселони. Тобто вони роблять дуже багато. Ну, а про Реал – хороша, класна команда, що там ще додати. Але там грає Кріштіану Роналду, не всім подобається гель. Вітіскоп – спортивне відео.